Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Місцеві пабліки скаржаться на хлопки в Севастополі в районі фруктового і солдатського. Саме туди росіяни зовсім нещодавно перекинули нові сили та організували базу. За повідомленням Радіо Свобода, вибухи прогреміли біля військового аеродрому Бельбек. Місцеві пабліки скаржаться на хлопки в Севастополі в районі фруктового і солдатського. Гуляйтер Севастополя Михайло розважаєв. Стверджує, що російська ППО збила над містом п'ятнадцять. Надцять безпілотників супротивник наразі докладає всіх зусиль, щоб зберегти сухопутний коридор у Крим. Зазначили гур Міноборони. Росія передислоковує на північ Криму нові військові підрозділи для утримання окупованих територій. Вороги наразі докладають усіх зусиль, щоб зберегти так званий сухопутний коридор у Крим. Про це заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. У цьому полягала їхня ідея захоплення Донецької області узбережжя Азовського моря. Також у їхніх планах було відрізати Україну від чорного моря але країна окупант не змогла реалізувати жодних планів в Україні, враховуючи, що наші закордонні партнери поставляють нам нові зразки озброєння. Так званий сухопутний коридор до Криму, звичайно, не є безпечним. Україна завдаватиме ударів по позиціях росіян на всій окупованій території, пояснив Черняк. В той же час, за даними української розвідки, у тимчасово окупованому Криму Росія тримає носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного та морського базування. Йдеться про кораблі, підводні човни, літаки та наземні комплекси, які можуть за Вдавати ударів ядерними боєприпасами. Потенційно, така можливість у Росії є, за його словами, воєнна розвідка України слідкує за переміщеннями ядерної зброї Росії, зокрема тактичного рівня, та знає, де вона розташована. Черняк додав, що окупанти здійснювали певні роботи на об'єкті Феодосія 13 у селі Краснокам'янка, аби підготувати його до зберігання ядерних боєприпасів, але наразі невідомо чи завершені ці роботи. Говорячи про ризики нанесення ядерного удару Росією, представник воєнної розвідки зауважив, що країна. Окупант здатна на все, а Україна враховує різні варіанти розвитку подій. Дві години тому саме в ангарах феодосія 13 стався вибух. Чекаємо на подробиці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.